Другу ніч поспіль окупанти гатять по Одесі. У місті було надгучно, і у мережі багато вже з'являється відео. Повітряні ж сили повідомляли про пуски ракет з бомбардувальників Ту-22М3 з аеродрому Моздок, що на Північному Кавказі. Окрім ракет, запускали ще ж, звісно, безпілотники, шахеди. Від вибухів у будинках повибивало вікна, а деякі вулиці всіяні склом. Про постраждалих поки що не повідомляється. Боже, посмотри, как повылетало. Так, вот я с вами где-то люблю, если